Засновнику, я би не сказала, що вам ця нагородина. Скажіть, будь ласка, ви не є засновником, але ви прийшли працювати в ньому, так? Ви не засновник, проте ви його діяльність підняли на таку вершину, що після вас на тій вершині трохи важко триматися. Ось, мені так здається. Але щасливий дитячий парк, що ви там є, що ви там працюєте, що ви підтримуєте всі благі починання, що ви є порадниця, що ви, крім того, ви маєте такий хист великий, педагогічний хист, я би сказала більше, відшуковувати таланти і всі збирати до себе. Ось ви і Лену Жиляску перетягнули на свою сторону. Ви всіх їх бачите, оцінюєте, і якось у вас є такий дар Божий ще й до себе забрати. Ви в цьому молодчинка. І для всього вашого колективу таке поетичне резюме. Для юні і для розвитку поставлені, народною майстринею прославлені, шлях пізнання ремесел протуровано, на ентузіазмі і бажанні все засновано. До успіху діяльність парку виводила пані Валентина, відмінник освіти України. Ентузіазму і бажання їй не бракувало. Кадри підбирати інтуїція допомагала. А коли є вже з ким працювати, можна в житті висот досягати. Функції парку – навчальна, виховна, розвивальна – дуже важливі і актуальні. Їх вирішують професіонали-творці. З однозначним вименням «Молодці» нинішній директор пані Ірина щаслива, що наставник її пані Галина. Я не буду, зокрема, про кожного говорити. Пані Валентина. Я не буду, зокрема, про кожного говорити. Розумієте, я сказала пані Наталі, як тільки вечір творчості, зразу мене хвороба забирає і температура. Чи це так має бути, чи? Ну просто співпадає, так, не знаю. Але там є бомон творців, про всіх ми сьогодні не будемо говорити, ми всіх знаємо, вони нас знайомі. Але про декого просто не можна сьогодні змовчати. Тому що зовсім недавно, десь в травні місяці, в цьому храмі культури була презентація творчості Ірини Харатін. Це народна майстриня, надзвичайно невичерпна її творчості скриня. Людина неординарна і деякі її таланти для того, щоб вони відкрили, до цього всього зуміла спонукати її пані Валентина. Ось, заохочувала, а пані Ірина все це вбирала в себе, ну, але вона для того, щоб якимось ремеслом зайнятися, то вона має все до кінця, від початку до кінця все пізнати, вивчити, дослідити. Це, і я вам не можу сказати, яка це потужна творча сила зарита в цій жінці, матері трьох дітей, якої могло би часу не вистачати, в неї на все вистачає, а творчість з неї просто джерелом є. І ось це свято творчості, приїжджало дуже багато гостей на це свято творчості. І вона залишила в їх душах і серцях до цих пір дуже щирий, теплий спогад, що я стільки талантів може вміщатися в одній людині. І таке велике бажання ці таланти розвивати і передавати свої скарби поколінням, щоб вони йшли у майбутнє, щоб вони у майбутньому відтворені. І так, я хочу презентувати сьогодні вам пані Ірину.
Ось і виставка. Перед вами ляльки мотанки. Але це останні захоплення, не знаю, там вже може ще одне є після них. Останні захоплення і дерзання творіння. Але перед цим були писанки. І я думаю, що ви бачили виставки її писанок. Ті писанки не тільки в неї зберігаються вдома, в творчій майстерні, вони зберігаються в музеях України. І крім того, пані Ірина має таку велику духовну силу і здатність, якщо вона бажає того і бажає за потрібне, і вона їм дарує, то вона дарує стільну. Я ніколи не забуду, що коли перша виставка була, в неї була така писанка, яка мені запам'яталась на все життя. І коли вона розставлялася вже тепер на Святі Творчості, я кажу, пані Ірина, де та писанка? Церквою. Вона така незвичайна, вона така красива. Вона каже, я її священнику подарувала, тому що в нього благий намір, тому що він хоче церкву збудувати, а я її подарувала для того, щоб ця писанка була оберегом, щоб вона допомогла йому у цій справі. І ось, я правду кажу, правда, я все нічого не припутала тут, але для мене це було наскільки, мені дуже серце пройняло. Отець Василь Бог підтверджує, що це я правду кажу за цю писанку. Ось. І таке її поетичне резюме. Вона незвичайна. Вона талановита, вона класна. Бо хто людину скарбами наділяє, хто світлу душу і щире серце має, хто вчення Боже бере за основу, хто тримає щастя у руках під полу, щастя, коли в тебе чудова родина. Щастя – це здоров'я, коли світла днина. Щастя, коли є улюблена справа. Щастя, як не ждеш, то приходить слава. Пані Ірина Божими скарбами нагороджена, для творчості і відродження народжена. Повінця наповнена скарбами скриня. Вона – діамант, народна майстриня. У музеях України її писанки споглядають. Ляльки-мотанки всеукраїнські виставки прикрашають. Картини художниці теж вамлять око. В подарунок отримані тимсь ненароком. У всіх її творіннях досконалості потоки. Пізнання, розуміння, відданості кроки. Пані Ірина бере навчання за основу, у своїх вихованцях відтворюється знову. І так, є ще один діамант у дитячому парку. Це Олеся Москавлюк. Духовність її переповнює душу. Випускниця музичної школи, теж сказати мушу, Ірина Миколаївна навчала вокалу. Було в учениці досягнень чимало. Творчість примножує, її розвиває. Тепер діточок сама вже навчає. Вона приклала всі сили і старання. Прекрасне і духовне. Тепер поєднання. Успіхи їй на культурно-духовному небосхилі бажаємо. Зі святом культури сьогодні вітаємо. І нехай, шановні представники, але тут присутній теперішній директор, пані Ірина, а в її особі ми передаємо привіт і найкращі вітання для всіх працівників дитячого парку. І знаменитих, і менш знаменитих, проте всіх творчих, добрих, щирих і талановитих. Грамота Скалопотівської об'єднаної територіальної громади вручається керівнику гуртків та віднику освіти України Валентині Стефан.
привітати із вашим святом, із святом культури нашої. Ну і хочу сказати, що на початках незалежної України я теж працювала директором цього будинку культури. Олесі Москалюк. Вітаємо її.